дивіться у випуску. Хвиля страйків. Працівники залізничного цеху «Арселормітал» відмовились виходити у рейс. Хто-то прийшов, сказав, я тут руковожу, це директор по производству. І ніяких взагалі обіцянь. Загинула дитина. В селищі Нива трудова. Під час перерви у школі помер хлопчик. Лежала в дуже незручній позі, обличчям донизу. Рятувати на швидкість. У Кривому Розі змагаються гірничі рятувальники зі всієї країни. По грузовому штреку проходите, відкриваєте і закриваєте протипожежні двері. Подробиці цих та інших новин далі. Мої вітання, журналісти Першого міського готові розказати про найголовніші події дня. У студії працює Наталя Болдинська. Черговий скандал і чергові репресії. Мерія Кривого Рогу хоче звільнити з посади директора ДЮСШ номер 1 Юрія Суботу. У такий спосіб міськвиконком намагався покарати винних за травмування дитини на стадіоні «Металург». Зазначу, дівчинка впала через зруйновану підлогу, а сама будівля вже давно знаходиться в аварійному стані. Директор спортивної школи неодноразово просив мерію виділити кошти на ремонт стадіону, але все закінчилося лише обіцянками. Реконструкція аварійної будівлі існує тільки на папері. До справи так і не дійшло. І замість того, аби зробити там ремонт, у міськвиконкомі вирішили піти легким шляхом – звинуватити та звільнити директора школи. Не дуже. Взагалі, наприклад, вода тече з потока, потім падаєш. Розказуєш, не дуже. Дихати нічим, тому що грибки, діти боліють, починається різне вірусне у дітей заболівання, плюс коли дощ йде, тут вода, ну, як-то где-то переходимо в якусь школу тренуватися, тому що тут не можна просто знаходитися в цей період, коли от сніг, дощ. Криворізька мерія намагається зупинити реконструкцію парку Гданцівський, а для цього використовує чорний піар. Так прокоментував ситуацію у парку депутат міськради Андрій Богданов. Він вважає, що перевірка виконкому не була випадковою, її взагалі не можна назвати інспекцією. За словами депутата Андрія Богданова, це політична війна, яку оголосила локальна еліта, що керує містом. Такі дії незаконні і в жодному разі не допускаються в європейському суспільстві. Також керівники міста використовують тітушок, аби захистити себе і свою діяльність. Ці методи не можуть викликати довіру до чинної влади. Також, на його думку, мерія намагається зупинити будівництво парку Гданцівський, де роботи виконали вже більш ніж наполовину. І замість гарного об'єкту мер зі своїми підлеглими хочуть залишити величезне свавілля у центрі міста. За фактом нападу та побиття простих робітників, які руками перетворюють парк Гданцівський з наркоманських джунглів в сучасний відкритий простір для всіх людей і всіх поколінь, ми вже звернулися до поліції. Те саме стосується побиття журналістів та активістів. Ми офіційно звернемося до правоохоронних та антикорупційних органів з вимогою перевірити дії підрядника, який відповідно до результатів публічного аукціону в системі «Прозоро» був обраний для проведення робіт в парку. Ми звернемося до НАБУ та САП з вимогою негайно провести первинну перевірку ситуації. Але незаконно зупиняти роботи не дозволимо нікому. Нагадаю, 15 травня комісія з мерії Кривого Рогу прийшла разом із тітушками під охороною Азова до парку Гданцівський. Інспектори з'явились без попередження, а молодики влаштували бійку. Внаслідок сутичок постраждав один працівник. Призупинили виробництво. Вранці 16 травня працівники залізничного цеху «Арселормітал» відмовились виходити у рейс. Третя денна та четверта нічні зміни, а це близько 100 людей, вирішили не працювати. Залізничники пояснили це тим, що умови праці не відповідають вимогам безпеки, і написали відповідні заяви. Також вони хочуть достукатися до керівництва та нарешті отримувати зарплатню розміром у 1000 євро. В результаті зупинка цеху залізничного транспорту пригальмувала роботу і інших виробничих майданчиків. Зазначу, 14 травня залізничники на депо Криворіг Головний теж припинили працювати та оголосили тиждень охорони праці. Причиною стала невідповідність локомотивів вимогам безпеки. То,
що нам сьогодні пообіцяли, що будуть локомотиви, що-то там, хто-то, де-то, кого-то візьмуть на ремонт. Ну, це ви знаєте, ми к цьому привикли вже, к цим обіцянням і підвищенню зарплати. Хто-то прийшов, сказав, я здесь руковожу, этот директор по производству. І ніяких взагалі обіцянь, він розвернувся, їхав, він сказав, я нічого рішити не можу. Загинула дитина. 14 травня у селищі Нива Трудова під час перерви у школі помер хлопчик. 11-річний Михайло після уроку фізкультури прийшов до класу та втратив свідомість. Вчителька зателефонувала у швидку. Медсестри у школі не було. До приїзду швидкої робітники надали хлопчику першу медичну допомогу, та врятувати його не вдалося. Дитина померла. Деталі раптової смерті дізнавалася Катерина Батаєва. Ще декілька днів тому у цьому класі навчався Михайло. Та трапилась трагедія. Після уроку фізкультури хлопчик прийшов на заняття із зарубіжної літератури, почав розкладати свої речі та раптово впав. Схвильовані однокласники одразу ж побігли за вчителем. Дитина лежала на підлозі між першою партою і стіною. Я лежала в дуже незручній позі, обличчям донизу. На дитину нахилилася, він лежав обличчям в підлогу, бездиханний був. Коли я його перевернула обличчям доверху, зрозуміла, що побачила, що він був дуже блідий і п'ятна на обличчі, очки і ротик були відкриті. Я дуже переживала, раптом це епілептичний напад. Директор наголошує, що урок фізкультури був розвантажувальним. Діти грали у волейбол. Цього дня медробітник школи був на лікарняному, тому першу допомогу Михайлу надали вчителі. Всі заходи, які ми намагалися зробити, реанімувати 40-45 хвилин. Ми чекали, робили штучне дихання, масаж, непрямий масаж серця. От ці заходи не дали результатів. Він хворобливий, хлопчик Михайло хворобливий. В нього траплялися випадки епілепсії в перших класах, в перших, других класах. Потім ці випадки стали трошки менші. Але на сьогодні він був в основній групі по заняттях фізкультурою. У закладі працює бабушка померлого. Її одразу ж покликали. Дитину винесли на вулицю та чекали на приїзд медиків. На місце прибули і медсестри із амбулаторії та зробили ін'єкцію. Через півгодини приїхала швидка та констатувала – дитина померла. Сім'я благополучна, звертався завжди, коли мальчика щось безпокоїло, назначення врача виконувалось завжди і осматривався, як положено, здоровому ребенку. Ну, він дійсно, це малыш, все-таки у нього були проблеми. Наблюдався на учительському? Да. Патологія там була. Ну, я там була патологія і сосудиста, і сердечна. За словами працівників школи, Михайло Слухняна – світла дитина із багатодітної сім'ї. Активний та життєрадісний хлопчик. На місце подій прибула слідчо-оперативна група Апостолівського району. Касається дій поліції, то відомості про даний випадок внесені в єдиний реєстр досудового розслідування. Відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частина 2. Тіло для судово-медичного дослідження направлено в судово-медичний експерт. Випадковість. Чи все ж був шанс на порятунок? Що стало причиною смерті 11-річного хлопчика, визначить судово-медична експертиза. Перший міський висловлює своє співчуття родичам померлого. Катерина Батаєва, Микола Нечепуренко. Перший міський. Розшукують по всій країні. Майже добу тривав план «Сирена» у Дніпропетровській області через пограбування ювелірки на Херсонщині. Ввечері 14 травня в одному із торгових закладів міста невідомі чоловіки, погрожуючи зброєю, заволоділи коштовностями. Після скоєного зловмисники втекли на елітному рейндж-ровері, який згодом знайшли копи спаленим вщент. Потім на Бориславському шосе грабіжники вкрали іншу іномарку. Під час переслідування велась перестрілка, автівку знову спалили. Поліцейські намагалися відрізати шлях зловмисникам під Апостоловим, проте втратили їхній слід. Наразі підозрюваних і досі не затримали. На території Херсонщини та трьох сусідніх областей триває оперативний план «Сирена», проводиться спецоперація по затриманню злочинців. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція статті передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі.
Збили жінку на пішохідному переході. 15 травня близько пів на четверту вечора у Металургійному районі сталася аварія. З боку вулиці Галенко виїздив легковик і повертав ліворуч на вулицю Героїв АТО. У цей час по пішохідному переходу дорогу перетинала жінка. Автівка збила містянку. Внаслідок інциденту останню госпіталізувала карета швидкої до тисячки. На місці працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Всі обставини встановлюють правоохоронці. Лікар від Бога ремонтує медзаклад власними зусиллями. Ігор Алєксєєв, виконуючий обов'язки очільника першої міськлікарні, приводить до ладу коридори, кабінети та палати для пацієнтів. Оскільки з місцевого бюджету на роботи гроші не виділяють, виходити з положення доводиться самостійно. Колеги та пацієнти відгукуються про роботу очільника лікарні дуже позитивно, адже такої уваги до Ігоря Алєксєєва медзаклад не відчував ще, мабуть, ніколи. Про невеликі, але суттєві зміни у медичній установі дізнавався Олег Єрмолінський. Робити все для пацієнтів – саме така позиція в очільника першої міськлікарні Ігоря Алєксєєва. За його ініціативи ремонтують коридори та палати, встановлюють нові металопластикові вікна, оновлюють стелі та навіть виконують омолодження зелених насаджень. Самі пацієнти кажуть, лікарня стає набагато кращою і це заслуга всього персоналу. Меня устраивает условия в отделении, вот, отношение персонала устраивает. Мне очень нравятся доктора, вот, я обратилась из другого города сюда и только из-за врачей в этом отделении. Очень внимательный персонал, медсестрички все очень внимательные, в общем, все хорошо. Колеги Ігоря Алєксєєва кажуть, він піклується про кожного пацієнта та переймається проблемами медзакладу і завжди знаходить шляхи вирішення надскладних завдань. Получив можливість возглавити лечебне учреждення, він свої качества організаторські, ті, о яких, во всякому випадку, я знала, і професіональні, він отримав можливість їх розвити, що він і робить успішно. Я себя под руководством вот нашего теперешнего главного врача чувствую очень комфортно. Всегда с его стороны я найду поддержку. Если надо что-то в плане помощи организаторской, лечебной, консультативной, это все решается и очень оперативно, очень быстро. Сам очільник лікарні каже, не може дивитись на зруйновані коридори та занедбані палати спокійно, адже медичний заклад – це особливе місце, в якому люди мають якомога швидше одужувати та почуватися комфортно. Оскільки місто на проведення поточних та капітальних ремонтів грошей не виділяє, виходити з ситуації доводиться власними зусиллями. Ми стараємося знаходити собственними силами можливості улучшати умови труда, роботи, умови лічення пацієнтів. И, конечно, этого недостаточно. Хотелось бы больше. Все видят и в фильмах, и многие сейчас бывали за границей, видят, как обустроены европейские клиники, зарубежные. Конечно, нам до этого еще на сегодняшний день далеко. Поступово умови, в яких надають послуги в першій міськлікарні, покращуються завдяки зусиллям персоналу. Це кропітка робота кожного медика, що працює тут та бажає, аби пацієнти залишалися задоволеними. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський. «Мій клас найкращий» – так називається проект, який реалізується за підтримки генерального директора Північного гірничо-збагачувального комбінату Григорія Колдунова. 24 класи з усіх навчальних закладів Тернівського району протягом 12 місяців змагалися за це звання. І вже зараз подарунком до завершення навчального року діти отримали свої грошові сертифікати. Поспілкувалась із щасливими школярами і Галина Ганзенко. Первое место и подарочный сертификат на сумму 10 тысяч гривен вручается классному коллективу 11 класса Криворожской общеобразовательной школы номер 116. С такой радостью 11 класс 116 школы принимает свой приз за участие в конкурсе «Мій клас найкращий». Цей проект Північний гірничо-збагачувальний комбінат вже третій рік поспіль проводить у Тернівському районі. І досить успішно. Це було просто нереально. Виступлення, ми чекали цього 2 роки, ми йшли до цього 2 роки. Я нереально щасливий, тому що це те, до чого ми йшли. Це наші емоції, це наші заслуги. На самом деле у нас вже були плани, ми збираємося
оплатить наш выпускной. Кожен клас-учасник ще у квітні презентував свої надбання та досягнення. Експертні раді демонстрували свої креативні візитки, театральні вистави, танцювальні мініатюри і навіть короткометражні фільми. В першому турі конкурсу взяли участь більше 600 учасників з 5 по 11 класи. Я б хотіла подякувати людям, які його організовують, тому що оцінка – це, звісно, стимул для дитини. Але коли твої старання, твої намагання, твою творчість оцінюють інші люди, не тільки вчителі, то це вже набагато цікавіше. Тим більше, що воно інколи виражається навіть у грошах. Переможцями стали 24 класи. За перше місце кожен шкільний колектив отримав по 10 тисяч гривень. За друге – 8, за третє – 6 тисяч гривень. Ніхто не залишився без подарунків. Всі батьки, вчителі та директори шкіл отримали від Григорія Колдунова подяки за внесок у виховання дітей, творчу працю та досягнення у навчанні. На самом деле дети могут проявить свою творческую инициативу, и что самое главное, получив приз победителя, они могут реализовать свои мечты. Все постановки более креативные, более современными, это однозначно да. То есть подход более серьезный к этому процессу стал. Тепер діти розмірковуватимуть, куди витратити зароблені талантом гроші – на телевізор, ремонт класу чи випускний бал. Галина Ганзенко, Роберт Сіваков, Перший міський. Кривий Ріг, Миколаїв, Кропивницький, Нікополь та Марганець. У Кривому Розі проходить другий етап змагань гірничо-рятувальних підрозділів. Участь беруть 14 найкращих взводів, 5 з яких криворізькі. На тренувальному полігоні створили реальну аварійну ситуацію. Взвод у спеціальному оснащенні має надати першу медичну допомогу постраждалому та виконати тактичне завдання. На змагання потрапила і наша Катерина Батаєва. Грузовому ж треку проходите, открываете и закрываете противопожарные двери, доходите до сбойки номер 2 и сбойки номер 1. Как поняли? Вас понял, уточнить. Сбойку номер 3 открывать, сбойку номер 2 не трогать. Все починається з диспетчера. Щойно до відділення поступає сигнал про аварію, на збори у рятувальників є 60 секунд. Необхідно перевірити обладнання, після чого приступати до дій. Задача для всіх підрозділів однакова. Необхідно якомога швидше знайти постраждалого, забезпечити людині вільне дихання та дати можливість вдихнути чистий кисень. При аварії на шахті ми не знаємо, в якому стані обнаружимо постраждалого. Тому перше, що ми стартуємо, це найхудша ситуація. Знаходиться в стані клінічної смерті. У чоловіка нету серцебиєння, у чоловіка нету дихання, чоловік знаходиться без сознання. І тоді включається счетчик времени. Якщо в течение 300 секунд не буде оказана медицинська допомога, наступає кислородне голодання мозга і мозг погибає від недостатку кислорода. Далі – зупинка кровотечі. За умовами завдання йде травматичний відрив вуха в результаті обвалення. Одне відділення складається з 5 чоловік. Командир и 4 номерные бойцы. Сегодня третий день, то есть уже прошло 8 отделений, идет 9. Ну, на отделение по-разному, в зависимости от подготовки, кто лучше, кто хуже, кто с ошибками, кто без, уходит примерно около часа. В чем она заключается? Есть сеть горных выработок, по этим выработкам они ходят, выполняют определенные работы, отбирают пробы, выполняют манипуляции с вентиляционными сооружениями. Задача основная – обнаружить пострадавшего, оказать ему медицинскую помощь и выдать его на поверхность. Критерії, за якими оцінюють роботу рятувальників, помістилися аж на 10 листах. Серед суддів присутні 7 чоловік – адміністрація загону, медики та відповідальні за оперативну готовність. Змагання проходять протягом 5 днів. У другому етапі відберуть 4 кращих взводи, а вже у вересні пройде фінальний етап. На переможців чекає грошовий приз. Катерина Батаєва, Роберт Сіваков, Перший міський. Вдалий виступ у Франції. 12 травня у місті Ліль відбувся претендентський турнір «Глорі-53». У ньому брав участь криворізький професійний кікбоксер, вихованець клубу «Барс» Сергій Адамчук. Українець провів 2 поєдинки проти французів. Обидва видовищні бої наш боксер закінчив перемогами. За підсумками, Сергій Адамчук став переможцем турніру і володарем трофею. Це дає змогу криворізькому спортсмену боротися за пояс організації «Глорі-53». Переможців змагань нагороджують кубком пам'яті легендарного
голландського тайбоксера Рамона Декерса. Вітаємо нашого земляка із перемогою. І на цьому все. У студії для вас працювала Наталя Болдинська. Ми продовжуємо слідкувати за подіями, аби розповісти вам про них першими. До зустрічі!